Це твоя кров. Це твоя. Не наша. Це приємно. А по-друге, це той прапор, якому плескав Європарламент. Я твої пости собі розмістив. Я тобі кажу, 90% євродепутатів вставали її. Я одягнув на себе український прапор. Я став перед цим натовпом, я намагався їх, як завжди зупинити. А мені це не вдалося. Іди. Ціллю атаки вже став безпосередньо я сам. Я забрав когось, дайте коменданту, кажу, прапор. Дали оцей. Потім ми з тобою потрапили на банку, і ввечері я побачив, що він весь плябав. І зрозумів, що це твоя очевидь кров. Да. Може, не тільки твоя, але твоя це точно є. А потім... Оце саме Єгор мене відводив від місця, де мене поранили, до машини швидкої. І там організував оборону машини від швидкої і поранених від Беркута. Один цей прапор, я коли їхав в Європарламент, я забув прапор з собою. Думаю, що ж я наробив. А це я, коли побачив, що він в Україні, прав для Юри, думаю, подарую герою на згадку. Я його розшукав в офісі, вдягнув на себе, і він проїхав зі мною всю Європу до Європарламенту і назад. Я в ньому не розставався, я в ньому був в аеропортах, на вулицях, в готелі, ну і в самому Європарламенті. Там, до речі, не дозволяють носити європрапори, тобто прапори взагалі. Але для України там робили виключення. Коли ми зайшли в Європарламент, Ребекка Харнс, вона президент зелених в Європарламенті, така одна з ключових людей, вона побачила, що ми є, і взяла мікрофон і каже, тут приїхали люди з Майдану. І всі почали вставати і нам плескати. Я розгорнув прапор на балконі. І тут просто взагалі вони вибухнули овацію. І я думаю, ну це точно буде бути особливо. Так, круто, дякую. Прапор, якому плескав Європарламент. Супер, дякую.